Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, у нас зараз відбуваються наче як переговори, типу мирний процес, під час якого українська делегація зустрічається із російською делегацією за посередництва представників Сполучених Штатів Америки. Нещодавно один такий раунд типу як переговорів відбувався у Абу-Дабі. І росіяни настільки налаштовані на мир, настільки налаштовані на завершення російсько-української війни, що просто під час цих переговорів, так званих, росіяни продовжували завдавати ударів по українській енергетиці для того, щоб змусити цивільне населення страждати. Зараз ми чекаємо на новий раунд, і росіяни продовжують свої атаки проти українських об'єктів, зокрема електроенергетики, але не тільки. Цієї ночі була масована атака на Одесу, був удар по об'єкту критичної інфраструктури, і росіяни ще вдарили по житловому будинку, в принципі, як завжди. Тож можна дуже багато слухати їхні слова, їхні заяви, але їхні дії говорять набагато більше. І от у цьому контексті президент України Володимир Зеленський буквально вчора чи позавчора заявив, що ми знаходимося вже на фінальному етапі щодо двостороннього безпекового договору зі Сполученими Штатами Америки щодо гарантій безпеки для України. І тепер лишилося тільки підписати цей документ, що він вже узгоджений, і потім має відбутися ратифікація у Конгресі Сполучених Штатів Америки та в Українській Верховній Раді. Але є одне велике але. Американці поки що не кажуть, коли вони готові підписати цей документ, а американські медіа пишуть, що, ймовірно, ми зараз його не зможемо підписати, тому що американська сторона у особі державного секретаря Марко Рубіо вимагає, щоб Україна спершу погодилася на виведення своїх військ зі своїх територій Донецької області, а тільки потім вже будуть підписані будь-які гарантії безпеки для України. Усе це має відбутися типу як в одному пакеті. У Білому домі вже поспішили заперечити цю заяву, сказали, що ні, це неправда, Сполучені Штати Америки не тиснуть у жодному випадку на Україну. Ми ж із вами, звісно, не пам'ятаємо жодного випадку тиску американської адміністрації на нашу країну за останній рік, тому, а вже ж, безперечно, віримо. Питання територій, питання Донецької області і виведення українських військ із Донецької області зараз найчастіше обговорюється у інформаційному просторі, і росіяни постійно на цьому акцентують, що не може бути ніякої угоди, поки Україна не подарує свої території так званій Російській Федерації. Проте президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не розглядає такі варіанти, що Україна не буде дарувати свої території Російській Федерації, але готова обговорювати компромісні варіанти, якщо російська сторона буде готова на них іти. Що малося на увазі? За чутками, наче як Україна готова погодитися, обговорювати можливе розведення сил, збройних сил, як з російської, так і з української сторони у Донецькій області, але тільки якщо росіяни теж на це підуть. А вони, очевидно, не підуть, тому що їм ніякий мир не потрібен. Росіяни погодяться на мир тільки тоді, коли вони будуть дохнути у промислових масштабах. Тільки тоді, коли у російських окупантів вже не буде сил продовжувати російсько-українську війну. І для того, щоб цих сил у них ставало менше, а також для того, щоб і російські пінгвіни не вешталися нашою землею, я закликаю вас негайно задонатити на Русоріз. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Хочу закликати кожного долучитися до збору благодійного фонду Стерненка та допомагати нам нищити ворога. І ще там поруч є кнопка підписатися на канал, обов'язково натискайте її, якщо досі чомусь із незрозумілих причин ви не підписані. І поговоримо із вами про нову хвилю вимог до України поступитися своїми власними територіями. Знаєте, Клаузевіц свого часу сказав дуже таку відому фразу, що війна – це продовження політики іншими засобами. Так от для росіян переговори – це продовження війни іншими засобами, бо вони не збираються її припиняти, бо вони хочуть і далі захоплювати наші території та вбивати наших людей, а тему переговорів вони використовують тільки для того, щоб шантажувати Україну, тиснути на Україну і при цьому не піддатися зайвому гніву з боку американського президента. Ми у цій ситуації дещо, можна сказати, заручники, тому що нам важливо також
показати, що ми готові до переговорного процесу і навіть до деяких компромісів, а це російська сторона не хоче йти на ці компроміси, і в наших інтересах, щоб, відповідно, американська сторона посилювала тиск на так звану Росію. Маю сказати, що частково ця тактика працює і у росіян, і у нас. Ну, у росіян вона працює, тому що американці досі продовжують спілкуватися із росіянами, але усе ж таки не на повну силу працює, тому що і тут є те, що вигідно для нас. Американський президент усе одно запроваджував санкції проти так званої Російської Федерації в частині її нафтовидобувних компаній. Ось. Ну і ще останнім часом почали американці захоплювати російські танкери тіньового флоту, а росіяни навіть не можуть це ніяк нормально прокоментувати. Те, що від нас вимагають в частині здачі наших територій, це вимоги, на які Україна не піде, і росіяни це чудово розуміють. Але їм і не потрібно, щоб ми на ці вимоги погодилися. Росіянам потрібно нас шантажувати. От вони зараз розповідають, що вони можуть воювати вічно. Це неправда. Що вони захочуть і вже завтра зможуть захопити усю Донецьку область, але реальність дещо інша. Скоро 4 роки повномасштабної війни росіяни досі не захопили Донеччину і кажуть, що вони зможуть розбитися іще 500 разів, її захоплюючи. Потому что им цепляться за Донбасс сегодня имеет смысл только оставаясь на вот этих своих хорошо подготовленных позициях, об которые мы разобьемся раз 500, прежде чем возьмем их. Але давайте поговоримо по суті. У нас є частина громадян, які вважають, що варто подарувати агресору території України, і тоді війна сама по собі закінчиться, тоді все буде добре, і Російська Федерація більше не тероризуватиме цивільне населення. І це дуже велика помилка. Тому що є одразу декілька аспектів. Перший аспект, як на мене, один із найважливіших – це гуманітарний аспект. На територіях Донецької області, в тому ж таки Слов'янську, Краматорську, в інших наших містах та селах, живуть українці. Більша частина з них підтримують Україну. І ми не маємо жодного права подарувати наших людей росіянам. Це перше. Друге. Є військовий аспект. Він полягає в тому, що територія Донеччини – це укріплений район, де добре вибудована оборона, де є фортифікації, інженерні споруди, призначені для оборони. А за територією Донеччини вже, можна сказати, починається оперативний простір. І якщо ми віддамо свої території росіянам і виведемо війська із Донеччини, то ми росіянам подаруємо добре укріплені райони, а наші війська будуть змушені стояти, мало не в полі, там, де набагато слабші інженерно-фортифікаційні споруди, і цим самим ми послабимо нашу оборону. А росіяни, не майте жодних сумнівів, будуть йти далі. На Харківщину, на Дніпропетровщину, на Полтавщину, та не тільки. Ну і насамперед є політичний аспект. Політично-соціальний, я б навіть сказав, який полягає в тому, що суспільство українське, український народ і українські військові особливо не приймуть здачу території України під примусом. Тому що це викличе дуже серйозну, дуже велику, значну внутрішню дестабілізацію всередині України. Будуть великі потрясіння, будуть протести. Зрештою, невідомо, що буде всередині української армії, як українські військові відреагують на те, що ми віддаємо наші території, за які вони проливали свою кров. Тому дарувати росіянам наші території – це вкрай небезпечно і точно не приведе нас до миру. Це призведе лише до погіршення позиції України як в обороноздатності, так і щодо внутрішньої стійкості. А далі росіянам буде набагато легше завоювати вже всю нашу країну. Ось. Та навіть якщо ми погодимося, і навіть якщо ми уявимо, що не буде там великих протестів всередині країни, що можна просто подарувати наших людей росіянам,
що у нас будуть іще додаткові укріплені райони для оборони, усе одно це нічого не дасть, тому що росіяни будуть і далі намагатися захопити якомога більше нашої землі. І сьогодні вони ставлять нам умови по Донеччині, а завтра вони будуть ставити нам умови вже щодо Одеси, щодо Харкова та інших міст. Вони це публічно говорять. Мы в данном случае будем выдвигать уже другие условия. Мы будем выдвигать условия по Одессе, мы будем выдвигать условия по Николаеву, а может быть и по Харькову, потому что там тоже, в общем-то, есть определенные перспективы. Дуже важливо розуміти, що війна, яку Російська Федерація веде проти України, має екзистенційний характер, причому як для України, так і вже для самої так званої Росії. Для України зрозуміло. Чому? Тому що ми ведемо боротьбу за своє власне виживання, за збереження нашої держави та нашої нації. Але і для росіян це вже екзистенційне питання. Російська Федерація настільки загрузла у війні проти України усіма своїми соціально-політичними внутрішніми процесами, зокрема, що вона вже не може просто зупинитися. І поразка Російської Федерації, чи навіть неповна перемога Російської Федерації призведе до, це самі росіяни кажуть, до розпаду політичної системи Російської Федерації. І оскільки ця війна має екзистенційний характер, навіть у разі, якщо ми погодимося на капітуляційні умови, щоб отримати тимчасову заморозку російсько-української війни, у що я особисто не вірю, усе одно ця заморозка буде дуже тимчасовою і дуже короткостроковою. Це знову ж таки кажуть самі росіяни. Сейчас мы можем остановиться, а затем война продолжится. И тогда через полгода, год-два нам нужно будет забирать то, что нам принадлежит, это Южную и Восточную Украину. Війна Росії проти України – це не про міфічну демілітаризацію чи денацифікацію, як розповідають росіяни, і навіть не про території, хоча території росіянам безперечно важливі, це про дещо значно більше. Коли Україна є вільна, демократична, з дотриманням прав та свобод громадянина, коли Україна успішна, це вже загроза для так званої Росії. Бо вона не така. Сам факт існування України наразі росіянами розцінюється як загроза. І це знову ж таки вони кажуть самі. Есть понимание, что украинское государство самим фактом своего существования представляет угрозу России. І я усе це вам, друзі, розповідаю для того, щоб ні в кого не було ілюзій. Війна сама по собі, на жаль, не закінчиться. Росія від нас не відстане просто так. Росію можна зупинити лише силою і тільки силою. І це не лишає нам вибору, жодного іншого, окрім боротьби. Україна хоче миру, українці прагнуть миру. Україна не починала цю війну, і завершення війни залежить лише від однієї сторони – від Російської Федерації. Але, як ми бачимо, деякі наші партнери вважають, що краще тиснути на нас, а не на так звану Російську Федерацію. Що у такому випадку нам робити? В такому випадку нам дуже важливо не піддаватися на шантаж, і у президента України є один дуже дієвий механізм, як на нього не піддаватися. Треба бути відкритим до громадян України, до громадянського суспільства, постійно комунікувати з українцями, дослухатися до українців, і тоді буде довіра з боку українського народу. І тоді жодна як американська, так і російська сторона не зможе натиснути на президента України, тому що він буде спиратися на суспільну підтримку. Це називається демократія. Це те, чого не було ніколи на так званій Росії, і те, про що, напевно, зараз забувають у Сполучених Штатах Америки. Нам також важливо, звісно, реформувати нашу армію, посилювати нашу обороноздатність, робити так, щоб росіяни втрачали значно більше, аніж зараз. Російські окупанти мають дохнути у промислових масштабах, і я вірю, що разом із міністром оборони України Михайлом Федоровим можна буде досягти цієї чудової цілі. Але нам потрібно зробити щодо війська набагато більше. Нам потрібно, щоб українська армія перейшла у стратегічну оборону і не виснажувала зараз свої і так обмежені сили та ресурси у деяких, наприклад, штурмових діях, які
не сприяють покращенню нашого тактичного положення, але при цьому ми через це несемо додаткові втрати. Потрібно змінити підходи до мобілізації, базової загальновійськової підготовки, багато що треба зробити. Треба іще розбудовувати нашу дронову протиповітряну оборону, в цілому малу протиповітряну оборону. І тут передусім потрібні структурно-організаційні зміни. Я вірю, що вони також у нас вже найближчим часом будуть. Нам потрібно бути об'єднаними. Нам потрібно зараз у ці дуже важкі часи для України підтримувати одне одного і допомагати одне одному. Бо тільки так, об'єднуючись і підтримуючи одне одного, ми можемо вистояти і перемогти. А перемогти ми зможемо цю недоімперію тоді, коли зруйнуємо її економіку. У неї вже дуже багато проблем. І ми можемо створити росіянам проблеми значно більші, асиметричними діями для того, щоб зупинити або хоча б призупинити експорт російської нафти та газу. Але про це тут публічно я багато говорити не буду. Зараз я хочу вам подякувати за те, що ви тримаєтесь, за те, що ви не здаєтесь, за те, що ви допомагаєте ближнім і допомагаєте українському війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 205 нових FPV. Батальйон «Свобода» дякує Сергію Стерненка та його спільноті за надану допомогу нашому підрозділу. Отримані 35 опторізів незабаром поїдуть нищити окупантів. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми, екіпаж 3-го РУБАК 1-го батальйону безпілотних систем 104-ї бригади ТРО, дякуємо спільноті Стерненко за постійну підтримку якісними FPV-дронами, які ефективно нищать русню. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», рота протитанкових ракетних комплексів, взвод ударних дронів. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані 50 дронів, які будуть ефективно знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава! Група застосування ударних безпілотних авіаційних комплексів управління КОІД Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Хочемо висловити подяку благодійному фонду спільноті Стерненка за надані нам 20 FPV-дронів на оптоволоконному керуванні з катушками 20 км. Хочу зазначити, що в нинішніх умовах війни саме FPV з оптоволоконним керуванням є тією основною силою, яка здатна зупинити пересування окупантів. Хочу закликати кожного долучитися до збору благодійного фонду Стерненка та допомагати нам нищити ворога. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава, друзі! Ми дуже сильна нація. Ми витримали те, чого не витримала би жодна інша європейська нація зараз. Ми вже майже 4 роки стоїмо під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І так, нашому народові зараз надзвичайно важко, але я вірю, що ми можемо і вистояти, і перемогти, і зламати хребта цьому недоутворенню під назвою так звана Російська Федерація.